Дедлайн вже близько. Згідно змін до Податкового кодексу, до 1 січня 2017 року усі громадські організації, що є неприбутковими, повинні внести зміни до своїх установчих документів, щоб не сплачувати податок на прибуток підприємств. У статутах неприбуткових громадських організацій повинно бути зазначено, що її доходи, прибутки використовуються виключно для фінансування видатків на їх утримання, реалізації мети, цілей і завдань, визначених її установчими документами. Зміни треба внести у статут. Для цього громадська організація має звернутися до територіального органу реєстрації. Прийом документів, які надаються для державної реєстрації, здійснюється щодня. Документи громадяни мають право подати через центри надання адміністративних послуг, що утворені при виконавчих комітетах міських рад та районних державних адміністрацій, а також через Каховський, Херсонський, Береславський, Голопристанський місцеві центри надання первинної правової допомоги. В Херсонській області зареєстровано близько 6 тисяч громадських організацій, тисячі з яких мають статус неприбуткових. Із них за внесенням змін до статуту звернулося лише 20%. Залишилося не так багато часу, тому ми готові до напливу людей, до напливу представників громадських об'єднань. Крім того, ще раз повторю, що є телефони гарячої лінії, які розміщені на сайті Головного управління юстиції в Херсонській області, за якими можна попередньо зателефонувати та вияснити щодо пакету документів, що повинен бути наданий для внесення відповідних змін. Якщо ж ви не встигнете внести зміни до свого статуту, ваше громадське об'єднання з 1 січня 2017 року потрапить до реєстру прибуткових організацій і буде оподатковуватися відповідно до норм чинного законодавства. Анастасія Юрченко, Максим Пруткун, телеканал Херсон Плюс.